Ліквідація наслідків ворожих обстрілів, допомога власникам постраждалого житла та облаштування укриттів. Відбулась 25-та сесія Запорізької міської ради. Під час засідання депутати проголосували за виділення додаткових коштів на допомогу тим, чиє житло було зруйноване внаслідок ракетних обстрілів. Збільшили фінансування на понад 5,5 мільйонів гривень. Ще понад 55 мільйонів гривень виділили на ремонт у приватних та багатоповерхових будинках, які постраждали від ворожих атак. Кошти розподілятимуть райадміністрації. За ці гроші мають відновити покрівлю та виконати поточний ремонт у понад 300 будинків. Також на сесії депутати ухвалили рішення щодо капремонту у 8 закладах освіти. На це з міської скарбниці виділили майже 45 мільйонів гривень. З'являться у Запоріжжі мобільні укриття. Для їх облаштування місто планує залучати бізнес. Це буде відповідна така концепція, яку намагалися в 23-му році реалізувати, коли бізнес і має можливість створювати комбінований тип укриття, тобто є частинка, де він щось продає, це не акцизні товари, тобто це не алкоголь і не цигарки. І є відповідна локація, де люди знаходяться в безпечному місці. Щось на кшталт того укриття, яке знаходиться на БШ. Але зараз воно буде більш технічно потужне, там більш високі вимоги до його облаштування. Можливість отримання права на встановлення тої чи іншої споруди буде здійснено за процедурою аукціону. Тобто кожен суб'єкт господарювання, який має гроші і готовий вкласти якусь суму в створення такого об'єкта, будь ласка, заходить на Прозоро і визначає, що, який лот йому підходить, яку суму ресурсу він готовий вкласти в це. Ухвалили на сесії кілька рішень щодо перейменувань вулиць та парків міста. Зокрема, парк імені Гагаріна, що у Комунарському районі, тепер має нову назву «Міст побратимів», а парк Клімова у Шевченківському районі – парк авіаторів.